Так, друзі, вітаю. Це рубрика «Експерименти». Зима наближається, і мені спало на думку, як збільшити ефективність батареї отоплення в моїй квартирі. І я вирішив поекспериментувати та поставити під батарею в моїй кімнаті кулера від комп'ютерів. Таким чином гаряче повітря буде швидше наповняти мою кімнату, теоретично. Та через це котел буде вимикатися швидше, і через це швидше буде ставати тепліше в моїй кімнаті. І через це котел буде вимикатися швидше. Ось така от закономірність. Ви запитаєте, яким чином? Я відповім, що у мене в кімнаті стоїть терморегулятор, ось такий, який управляє котлом. Тобто вмикає і вимикає його в залежності від часу та температури, яку я запрограмував для різного часу доби. Я недовго думаю, що вирішив купити 12-сантиметрові кулера на 12 вольт. Був варіант також купити на 8 сантиметрів, да, тобто менші. А так як вони будуть вмикатися автоматично і вночі також, я зупинився, звичайно, на тихіших кулерах, які не будуть так сильно гарчати в темну пору доби, коли ми будемо спати. Як я вирішив питання з автоматичним увімкненням та вимкненням даної системи в своїй кімнаті? Все дуже просто. То я купив розетку з датчиком температури. А конкретно, так як в мене котел виставлений на 55 градусів на отоплення, я запрограмував дану розетку, щоб вона вмикалась в 50 градусів і запускає дані кулера. І вимикається нижче 35 градусів. Тобто котел запустився, на котлу виставлено 55 градусів. Поки система нагрілася, вона нагрівається, звичайно, не за 3 хвилини, ну за хвилину, так можна сказати, 10 можливо. Також датчик, який фізично має контакт з батареєю, він піднімає температуру на самій розетці. Яка температура росте 50 градусів, розетка, релюха спрацьовує і дає напругу на кулера. Кулера починають крутитися, воздух починає проганяти через батарею. Температура батареї, в принципі, буде зменшуватись, тому що буде обдув, да, тобто як в машини, хто розуміється. Машини на радіаторі стоїть також вентилятор, який зменшує температуру системи охолодження автомобіля. Таким чином буде і охолоджуватися дана батарея. Але вона, в залежності від кількості цього воздуха, який буде спрямований на батарею, буде більше чи менше зменшуватися. Ось так. Конкретно цей етап ви можете подивитися. Я вставлю відео, на якому видно, як батарея зменшує свою температуру, але не до такої кількості, щоб не отаплювати. Отже, таким чином, як я вам сказав, що в 50 вмикається, в 35 вимикається, дані кулера мають зазор в 15 градусів для своєї роботи. Крім того, після того, як котел вимикається, кулера також продовжують крутитися хвилин ще приблизно 5-10, я заміряв. І таким чином йде затримка вимкнення кулерів, але збільшується час продува, да, всієї кімнати. Тобто це позитивно впливає на атмосферу тепла в кімнаті. Да, тобто батарея вимкнулась, сама по собі температура почала падати, а кулера ще починають просто дують, грубо говоря, теплим в кімнату. Ефект затримкою, можна сказати. І так, спочатку я купив 4 кулера на 12 см, 12-вольтових. За допомогою звичайних стяжок я їх скріпив, як ви можете бачити.
блочок живлення я знайшов, він був на 7,6, щось таке вольта. Поясню, 8-вольтовий блок живлення для 12-вольтових кулерів, він може крутити, просто швидкість обертання менше, да? Тобто все дуже просто. На 12 вольт, якщо взяти блок живлення, який я і купив новий, він крутить на 100% даних кулерів і вони дують більше. Що стосується ампіража, тому що блок живлення в мене на 1 ампір. На даних кулерах, в принципі на кулерах, на задній частині, як ви ось тут можете побачити, знаходиться вся необхідна інформація, якої, до речі, не дуже багато. І на даних кулерах написано, що вони споживають, їм потрібно 0,15 ампер. Таким чином, якщо 6 помножити на 0,15, виходить 0,9. Тому для такої системи 1 ампера вистачить з головою. І конкретно цей блочок на 12 вольт 1 ампер. Зробивши дану конструкцію, я довго думав, як її закріпити на батареї. Було три варіанти. Перший варіант був поставити дані кулера ось так, знизу під батарею, да, ось так, щоб дуло знизу і продувало таким чином, теоретично продувало всю батарею як знизу вверх. З одної сторони, це досить логічне рішення і багато хто так ставить, але батареї є різні. Конкретно у мене батарея іде там ребро таке як зверху, таке йде і знизу. І якщо поставити дані кулера знизу, то 50%, на мою думку, дуже велика частина даного потоку втратиться потужністю, втратиться вся задумка. Я так пробував і мені так не сподобалось. Да, воно звичайно дує, але мені, я вирішив спробувати ще деякі варіанти. Другий варіант був це поставити дані кулера ось таким чином за батарею. Ось так, поняли? Таким чином теоретично воздух, який буде продувати з цієї частини батареї, він також буде досить великим. Дивіться, як він зручніше. І наступний варіант мені спав на думку, і я його саме так закріпив, це поставити дану систему під углом внизу батареї. Ось так. На чому рівні дує приблизно ось сюди. Таким чином воно попадає і через батарею виходить через ці дирочки і не так охолоджує саму батарею, мені так здається, всередині. А ви, звичайно, вирішуєте, як вам краще і, на вашу думку, як би ви поставили дану систему в своїй батареї або, можливо, навіть і в моїй. Далі пішли тести. Щоб ви розуміли, батарея стоїть в одній частині кімнати, напротив, буквально 1,5 метра. В мене стоїть терморегулятор, який управляє котлом, і датчик температури, який висить на рівні приблизно 2 метрів. Да? Тобто, таким чином я можу бачити температуру, яка на уровні пояса і на уровні голови, грубо говоря, тому що на уровні голови під потолком повітря завжди тепліше, а під полом завжди холодніше. Соответственно, я можу побачити різницю всередині і зверху під моїм потолком. Отже, провівши 2 тести, перший тест був, я увімкнув отоплення на 1 годину без увімкнення кулерів. Другий тест, такий же самий тест, на 1 годину з увімкненням кулерів, да? Тобто система вмикалась сама. Давайте подивимось. І так, перший тест, початкова температура, як ви бачите, на рівні пояса, а це в мене терморегулятор, який вмикає та вимикає котел, має 24,8 градуса. Датчик температури, який висить на рівні голови, має 25,8 градусів. Після увімкнення опалення внизу на рівні пояса кімната прогрілася до 25,4, тобто піднялась на 0,6 градуса за 1 годину, а на рівні голови піднялось до 26,9, тобто піднялось на 1,1 градус. Другий тест був з увімкненням кулерів. І так, дивіться, початкова температура на рівні пояса, терморегулятор показував 24,2 градуси, а датчик температури, який на рівні голови, показував 24,7 градуса. Після увімкнення кулерів датчик, який знаходиться внизу на рівні пояса, показував 25,1 градус, тобто піднялась температура на 0,9 градуса, а датчик, який висить на рівні голови під потолком,
показував 26,7, тобто збільшилась температура на 2 градуси. Тобто, таким чином я можу сказати, що дана система працює і дані кулера збільшують циркуляцію в кімнаті, хоч якось, але збільшують. Після того, як отоплення було вимкнено, після години тесту, кулера, звичайно, ще продовжували працювати 15 хвилин. Те, про що я вам говорив раніше. І за цих 15 хвилин, не зважаючи на те, що сама система опалення була вимкнена і температура зменшувалась сама по собі, температура в кімнаті на обох датчиках внизу і вверху піднялась ще на 0,1 градус. Да? Тобто це також доводить те, що система з затримкою вона досить є ефективною. Також дивіться питання з приводу того, хто буде казати, що дана система буде дуже сильно охолоджувати батарею. От ви можете, я вам ставлю зараз фрагмент з тесту номер 2, тобто з тесту з кулерами, де буде показано, як температура буде збільшуватися або зменшуватися за весь період тесту на самій батареї. Да? Тобто ви зможете подивитися, як температура колебається. Цей зазор 15 градусів з 35 до 50 тримається і батарея працює, і кулера працюють, і таким чином, наче як температура батареї зменшилась, але за рахунок обдува, тобто за рахунок збільшення того, що теплий воздух буде проганятися в кімнаті, ефективність отоплення в цілому збільшується. Мені так здається. І так, звичайно, багато хто може сказати, що дана система вона не є рентабельною, досить дорогі кулера, дорогий блок, плюс розетка також стоїть зараз немалих грошей в період війни. Але дана система вона є дешевшою, тихішою, ніж поставити просто вентилятор купити, поставити з боку батареї, який буде дути. Також він буде дути, але також вам потрібно буде така розетка, якщо ви хочете все це автоматизувати. Я люблю автоматизований процес. Я хочу один раз налаштувати і щоб воно працювало в мене довго. Таким чином я дану систему можу вам рекомендувати. Отже, даний експеримент я вважаю, що пройшов успішно. Я рекомендую дану систему в вашій кімнаті. Я рекомендую дані системи, в принципі, як покаже дана система себе в житті, ми будемо дивитися після зими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої думки по цьому поводу під даним відео. Якщо якимось іншим чином ви збільшили ефективність отоплення вашого будинку, квартири тощо в загальному, також пишіть, це всім буде цікаво. Всім удачі, всім тепла, слава Україні і всім пока-пока.